Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Величезна подяка усім моїм підписникам, усім моїм подругам, усім дівчатам, які спостерігають за моїм життям, які надихають мене і які допомагають мені з моїм творчеством на каналі. Моєму каналу сьогодні 2 роки, за що я безмежно рада, за що я вам кажу величезна подяка, завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки підтримці і допомозі моїх рідних, моїх близьких, мамочки, сестрички, чоловіка, донечки, синочка. В мене є натхнення, в мене є величезна підтримка і вірні люди, які мене надихають. Вони поруч зі мною, вони мені допомагають, вони мене окриляють. І в цей список людей входите і ви, які мені допомагають в моїй творчості. Емоції мене переповнюють, я не очікувала такої підтримки від вас. Я спостерігала за вашими коментарями, все записувала, все конспектувала. І, як і обіцяла, я готова дарувати подаруночок. Єдина умова, дівчата, давайте на чесному слові, давайте на по-чесному, щоб була обов'язкова підписка, обов'язково лайк і перегляди. Якщо ви ще й допоможете мені з монетизацією і у ваш вільний час, коли ви в'яжете, коли ви відпочиваєте, подивитеся ще якісь відео, допоможете мені з просуванням мого каналу, будуть якісь з вашої сторони перегляди, коментарі. Дуже-дуже це важливо і для каналу, і для мене, як для особистості. Я готувалася, і зараз в мене в голові кавардак. Мені хочеться багато чого сказати, і я боюся, що щось можу упустити, щось не доказати. У мене це вперше розіграш на моєму каналі. Я вперше буду вам дарувати подаруночок саме по лотереці, кому випаде. Не знаю, чи хто буде із вас переможцем. Я взяла сьогодні чоловіка телефончик, буду зараз по цьому телефону. Сподіваюся, вийде генерувати переможця, хто це буде. Я вам скажу одразу, в мене активних коментарів з фразою «бери участь» було 40 учасників. Я всіх учасників записала собі в зошит, всі учасники в мене вже записані. Я трішечки губилася, перевіряла. Записувала в нас вдома дурдом. В мене сьогодні в гостях ще 2 племінників, 2 дітей. Ми сьогодні ще з'їздили на шопінг, трішечки пройшлися по крамницях. В голові кавардак. Але я готова, я сподіваюся, ви також всі готові. Буде коротеньке сьогодні відео. Я це вам в кадрі вже поклала подаруночок. Все, що в цій коробці, не хочу показувати, не хочу відкривати. Я буду вам дарувати, щоб ви навіть не знали, що тут в мене є і що ви отримуєте. Ось така в мене була задія, ось така в мене була задумка. Сподіваюся, це нікого не смущає, не бентежить. Не знаю, видно, не видно. Сподіваюся, видно. Я вам в кадр поставила свій зошит. Було у мене 101 перегляд і 120 коментарів. 120 коментарів не тільки учасники, були і відповіді для вас. Тому я сподіваюся, все буде вірно, чітко і без всяких помилок. Не знаю, хвилююсь дуже-дуже. Є такі дівчата, які не подавали заявки на розіграш, але дуже-дуже жаль. Я сподівалася, що ви всі будете приймати участь, а вас трішечки менше. Ось таки обрала сьогодні через Google, буду робити генератор. В мене є мінімум від 1 до 40. Це все буде в мене записано на каналі, це все буде в мене лишиться на згадку мені. І сподіваюся, на чесному слові, ви всі вірите, нікому не прийдеться нічого доказувати. Ще раз покажу вам зошит. Ось так виглядають ці номерочки, всім номерочки роздала, кому не роздала, можливо, десь щось пропустила, можливо. Але сподіваюся, що все було вірно. Видно, не видно, здається, всіх видно. У мене 40 номерочків,
Починаємо генерувати переможця. Переможець під цифрою 8. Восьмий номер у мене Надійка Куцмус. Не знаю, вірно записала, невірно. Дивіться свій нік. Давайте ближче покажу. Ще раз покажу. Генератор сформувався. Восьмий номерочок. Ось так в мене записана сьогодні переможниця. У кого восьмий номер, дівчата? Чекаю в Інстаграмі. Чекаю вашу адресу. Адресу пишіть в пошту, яка вам зручна. Відправляю за свій рахунок. Єдина умова, щоб це була Україна. Ось такий в нас був розіграш. Коротенький, хвилюючий. Сподіваюсь, не тільки для мене, ще й для вас. Не буду писати у... Не буду. Або буду, не знаю. Буду дивитися. Я трішки схвильована. Є такі дівчата, які прийшли чисто із-за розіграша. Я так думаю, така думка, тому що коментарі від багатьох дівчат я не отримую на постійній основі, а ті, які пишуть постійно, чомусь не схотіли брати участь у цьому розіграші. Не знаю, вірно це невірно, але ми всі люди, ми всі розуміємо, заради чого ми дивимося ці відео, заради чого ми надихаємося і допомагаємо одна одній. Я вам кажу величезне дякую, що зайшли до мене, переглянули таке хвилююче, цікавеньке відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Влог я вже розпочала знімати. Наступні відео будуть обов'язково в тому ж форматі, як і в минулому році. В цьому році ми продовжуємо творити, продовжуємо донатити, продовжуємо вірити у краще. Те, що буде в нас краще, те, що буде скоро перемога. І ми всі з вами обов'язково зустрінемося, як і плануємо після перемоги. Величезна всім подяка за підтримку, за вподобайки, за перегляди всіх моїх відео, які в мене є на каналі. Я собою задоволена, працюю активно, працюю надихаючи і сподіваюся, в тому ж русі буду працювати і далі. Вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, бажаю нескінченного натхнення, щоб всі-всі ваші плани і всі ваші задуми постійно здійснювалися. Не опускайте руки, беріть гачки, беріть шпиці і починайте працювати. Натхнення є, здоров'я є, а все решта ми дочекаємося. Прощаюся з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Ще раз вітаю Надію з перемогою і сподіваюся, вона буде задоволена отримати від мене подаруночок. Усім пока! Дякую за перегляд!